У рамках резиденції Civic Media Lab фестивалю «Конструкція» Андреас Ульріх та Арман Тадевосян представили проект «Diesel Project Urban Propaganda». Для інсталяції вони використали стіну в спейс-хабі, на яку наклеїли стікери та клейку стрічку. Зробили її таким чином схожою на закамуфльовані об'єкти Другої світової. Их проект о уличном искусстве и о, скажем, ненасильственных методах, художественных методах высказывания в городском пространстве. Проект Dazzle о том, как можно сделать невидимые места в городе видимыми, либо наоборот закамуфлировать то, что хочется скрыть. Насправді автори хотіли зробити проект зовні, але їм не дозволили, тож вони змонтували інсталяцію всередині, а щоб привернути більше уваги, запросили людей на дводенний майстер-клас. Під час роботи було цікаво зустрічати людей та працювати з ними. Але насправді ми хотіли задіяти фасад будівлі, тому що наша концепція була в тому, щоб показати, що цей музей існує, але його не використовують. Ми хотіли привернути увагу, щоб люди почали питати, що тут відбувається. Але нам не дозволили зробити цього зовні, тож ми зробили воркшоп всередині. Я думаю, що за ці два дні ми отримали гарний результат, незважаючи на те, що ця робота не співпадає з оригінальною ідеєю. Ми не зробили це зовні, але зробили всередині, і добре, що місцеві жителі також прийняли участь і стали частиною роботи, і тепер вони знають, як можна робити свої власні проекти таким способом. В цій роботі вони також приймали активну участь і пропонували свої ідеї, тому частково ця інсталяція є імпровізацією, і це вражає. Для кращого розуміння концепції Андреас та Арман також провели лекції, в якій розповіли про цю інсталяцію та інші свої роботи. Я считаю, что это очень важно, что художники работают с открытым пространством городской среды и таким образом привлекают внимание местных жителей к некоторым участкам. Многие люди узнают историю тех мест, которые видят каждый день, и это дает им возможность взглянуть на эти места по-новому. Щоб не лише показати глядачам готовий проект, а й допомогти надалі робити щось подібне, в кінці заходу митці роздали всім бажаючим матеріали для роботи, стікери, аракал тощо. Ольга Самойленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.